У Парижі біля будівлі російського посольства влаштували акцію на підтримку режисера Олега Сенцова. У безстроковому голодуванні беруть участь політики, громадські активісти, діючі мистецтва. У встановленому наметі вони змінюють один одного кожні 24 години. Зокрема, першим одноденне голодування оголосив режисер Лоран Канте, володар Золотої пальмової гілки Каннського фестивалю. Підтримати Сенцова прийшов і посол Франції з прав людини Франсуа Крокет. Ініціаторами акції виступили і міністр юстиції Крістіан Тобіра, режисер Крістоф Ружо і засновник руху «Нові дисиденти» Мішель Гельчанінов. На своїй сторінці в Фейсбук він закликав усіх підтримати Сенцова і не допустити смерті режисера. Нагадаю, напередодні мер французької столиці Ан Ідальго запропонувала присвоїти Сенцову звання почесного громадянина міста.